3000 гривень. Саме стільки коштує українському бюджету утримання одного російського військовополоненого у місяць. Сума не повна, адже у неї включені одяг, харчування та засоби гігієни, але іноді полонені потребують медичної допомоги та ліків. Ну, а крім того, потрібно платити зарплату персоналу, який охороняє та обслуговує бранців. Український полон став бажаним місцем для щонайменше сотень колишніх російських вояків, адже навіть дехто з них дивується тому, що в полоні їм комфортніше, ніж колись у лавах Второї армії міра. Ну, а як утримують російських полонених у Запоріжжі, сьогодні особисто перевірив міністр юстиції Денис Малюська. І зараз він на зв'язку з нами, тож маємо нагоду розпитати його особисто. Пане міністре, доброго дня. Доброго дня. Ну, прошу, будь ласка, розкажіть про результати вашого візиту до Запоріжжя. Чи в задовільних умовах тримають російських полонених, чи перевіряють умови представники міжнародних організацій теж? Так, безумовно, ми працюємо повністю у повній відповідності до Женевських конвенцій. Ми створили спеціальний табір для військовополонених на заході України, де утримуються ті військовополонені, щодо яких немає близьких очікувань щодо обміну. Що стосується військовополонених, яких щойно захопили або які плануються до обміну, вони розкидані по наших установах Міністерства юстиції практично по усій території України. Утримуються на належному рівні, в тому сенсі, що нічого зайвого ми їм не надаємо, але і відповідно до стандартів, встановлених міжнародними договорами, ми їх забезпечуємо. Тобто це рівень трішки ліпший, ніж утримання ув'язненого або засудженого. Трішки краще харчування, трішки кращі засоби гігієни, повний доступ Червоного Хреста. Я особисто запитував усіх їх щодо того, чи зустрічався з ними Червоний Хрест. Практично з усіма зустрічались, лише свіжі військовополонені ще не мали розмови з Червоним Хрестом. Тобто наше завдання мінімум – утримати так, щоб потім ніхто не мів можливості стверджувати, що ми когось там катуємо, чи неналежно утримуємо, чи вчиняємо воєнні злочини, що таких побоювань немає. Все на стандартному рівні, тому що, знову ж таки, це наш ключове. Це, в першу чергу, обмінний фонд для того, щоб наших вояків забрати з полону. І не хотілося, щоб ми тригернули процес поганого поводження з нашими військовополоненими, з українцями, які знаходяться у орків. Пане міністре, зараз буде наївне трошки питання, але я хотів би, щоб ви це проговорили. Перше, чи відомо вам, в яких умовах утримують українських полонених в Росії? Чи ідентичні ці умови до українських умов? І що ми про це взагалі зараз знаємо? Ось ті інформації, яка в мене є, умови утримання різні. Тобто є ті військовополонені наші українці, щодо яких забезпечено таке стабільно, нейтрально за можливостей ставлення, де їм дають якесь харчування, якось утримують в слідчих ізоляторах, да, вони переповнені, але там, скажімо так, в умовах війни, і враховуючи, з ким має справу, це більш-менш задовільна історія. Але є, безумовно, ті, які повертаються з обмінів, і щодо яких було застосовані і катування, і неналежне ставлення, про це неодноразово говорили наші правозахисники, правоохоронці, і тут потрібно реагувати і застосовувати, починати кримінальні провадження щодо неналежного утримання. Я точно можу сказати, що ті, які знаходяться в Міністерстві юстиції, в Україні, військовополонені російські, щодо них мінімальні стандарти дотримані, мінімально необхідні. І ми виконуємо свої обов'язки. Тому що ми цивілізація, на відміну від варварів, які знаходяться на території Російської Федерації. А цивілізація, хочемо це чи ні, завжди зобов'язана тримати себе в руках, і те, що можуть собі дозволити росіяни, тому що вони за межами цивілізації, це не означає, що ми це так само повинні відтворювати у себе. У нас інша країна, ми Європа. Ну, а таке вже тоді, якщо зайшла мова, таке до вас питання, все ж таки ви юрист, і чи означає це, що цивілізація, цивілізований світ слабший за варварський? Складне питання. Я думаю, що ні. Але побачимо ми за результатами цієї війни. Чому? Тому що індивідуально
країна, яка є демократією, яка поважає свободу слова, яка дотримується прав людини, вона слабша за сильного суперника, який не гребує порушенням всього, чого тільки можна, тому що в короткостроковій перспективі такий суперник сильніший. Однак, якщо цивілізація об'єднується разом, по ідеї вона має бути значно сильніша за індивідуального автократичного, недемократичного, варварського режиму. Тому от ми за цим всі ми є, хочемо того чи ні, свідками боротьби об'єднаної цивілізації, яка працює в рамках верховенства права і в рамках встановлених цивілізованих правил поведінки проти варварів, які такими правилами гребують. Ми виняток, от Рим не встояв колись проти варварів, але тому що Рим був один. В нас багато, ми також сильні, як і римляни, але ми не одні. Тому в цьому поєдинку проти варварів наші шанси набагато більші, я повірю в перемогу. Повністю підтримую, дуже слушна відповідь. Ну і продовжимо основну тему, а тепер іншу. Щодо конфіскації російських активів в Україні, на якому етапі ця робота, яким шляхом можна вилучати ресурси агресора? От тут якраз теж дуже болюче питання, якраз про те, що ми цивілізація, вони ні. Росіяни виходять з міжнародних організацій, вони не визнають юрисдикції Європейського суду з прав людини, їм особливо нічого втрачати. Вони як такий кримінальний злочинець, який не поважає норми закону і якого поки що наздогнати і посадити у в'язницю ніхто не може, тому що вони сильні і озброєні. От злочинець, який на волі. Ми себе так поводити не можемо. Якщо росіяни в таких умовах можуть собі дозволити, наприклад, залишити у себе всі американські літаки, тому що вони їм треба, ми так само зробити не можемо, тому що ми цивілізація, ми визнаємо юрисдикцію міжнародних арбітражів, юрисдикцію Європейського суду з прав людини, ми там виступаємо відповідачами і компенсуємо завдані збитки, тому що, знову ж таки, ми цивілізація. Відповідно, у нас процедура вилучення російських активів виглядає складніше набагато, ніж це робить Російська Федерація. У нас зараз буде найпоширенішим інструментом відібрання таких активів – це застосування санкцій рішенням Ради безпеки і оборони, введення цього рішення указом президента, далі зібрання доказів, відповідність критеріїв для конфіскації, належних доказів, належним чином оформлені. Далі буде звернення Мін'юсту до Вищого антикорупційного суду і після винесення рішення набрання чинності актив буде конфіскований. Це тривала процедура, це процедура оригінальна. Я також звернув увагу, що європейські країни, які також би хотіли конфісковувати російські активи, приватні мається на увазі, ще такого механізму у себе не запровадили. Поки що вони дійшли лише до заморожування, тому що в них теж верховенство права, повага до приватної власності, і вони над інструментом думають. Ми експериментуємо, нам втрачати чи чекати немає такої можливості, у нас війна, тому ми трохи сміливіші, але знову ж таки в рамках встановлених цивілізаційними правилами, міжнародними конвенціями та міжнародними правовими принципами. Пане міністре, я дуже вам дякую за цю розмову і про полонених, і про активи, і особливо про цивілізацію. Дуже приємно. Це був Денис Малюська, міністр юстиції України. У нас на зв'язку. Дякую вам. Дякую вам.